Друзі, коли цьогоріч не вдалося відвідати Одесу, Одеса їде до нас. Завдяки 4-му кінофоруму «Кінохвиля» гості з Одеси завітали у студію «Файного ранку». Гості з Одеси далеко, будемо говорити так, не останні люди приїхали до нас. Приїхав до нас голова правління Одеської кіностудії Андрій Осіпов. Андрій Осіпов не тільки голова правління, а також юрист і автор книги, зокрема, про яку ми зараз також трішки поспілкуємося. Андрію, доброго ранку, дякую. Доброго ранку вам, доброго ранку вашим глядачам. Як ви зранку просинаєтеся? Я сьогодні так мучився, як голос налаштувався. Це рефлекс, насправді. Це рефлекс. Ми вже звикли до цього. А ще любить моя колега говорити, що ми не люди. Це так жартівлива форма, насправді, бо це важкувато, дійсно. Тим не менше, великим плюсом від ранкового прокидання є розмови з цікавими людьми. І в першу чергу вас хочу запитати стосовно вашої книги під назвою «З особливою жорстокістю», яку ви сьогодні під час кінофоруму будете презентувати. Розкажіть трішечки детальніше, як писалося, як довго, яка тематика цієї книги? Сьогодні дві зустрічі. Одна буде зі студентами-юристами про цю книгу, а інша буде в рамках кінофоруму. Книга – це соціальний роман. Взагалі замислювалася як детектив, але детективом назвати важко, бо про вбивцю стає відомо вже на 8-й сторінці. Інтрига не надто довга. Інтрига не в тому, хто вбив, інтрига в тому, чому вбив. Книга присвячена питанню дитячої злочинності, і найголовніша думка, що стається з дітьми, коли батьки покладають на них надміру великі сподівання, або коли батьки вважають, що дитина народилась не така, як їй хотілося б. Це соціальний роман. Головним героєм є адвокат Ніканор Скрипник. Я, як ви знаєте, маю 20 років юридичного стажу, тому хочу окреслити, що будь-які збіги з реальними обставинами випадкові, і всі герої вигадані. Це ми почули інформацію, про що книга. Так. Коли книга задумувалася, коли книга починала писатися, були ідеї екранізації. Чи маєте ви в майбутньому подальші плани для того, аби екранізувати цей роман? Я думаю, що якщо будь-який автор книжки скаже, що він не хоче цього, то він збреше. Абсолютно. Да, мені єдиний випадок відомий – це Селенджер, який останні свої книги, написавши вже у відлюдності, сказав, що прочитайте їх через 70 років після моєї смерті. Так ось, вже добігає цей час, і всі хочуть прочитати, що ж він такого затаємничив. Це над прірвою у житті. Так, я не одразу перекласти. А всі інші автори, окрім дивокуватого Селенджера, зацікавлені в екранізації у новому житті свого твору. Звичайно, хочу, але в мене є конфлікт інтересів. Продюсувати цього проєкту я не можу, бо я є посадовцем підприємства державного сектору економіки, я є головою управління Одеської кіностудії, тому продюсувати свою книгу. Зрозуміло. Це викликає суперечності. Напевно, можна було б знайти якісь шляхи. Особливості, шляхи, як це, якісь схеми. Але я не хочу поринати в схеми, тим більше поважна кіностудія 100 років, бабуся, яка почуває себе дуже добре. Ми в травні святкували 100-річчя. Я не хотів би плямувати такими якимись приватними інтересами. Але якщо раптом хтось з продюсерів, а кілька таких людей вже мені писали щодо моєї книжки, якщо їм захочеться взяти участь у продюсуванні, спочатку створенні сценарію, потім роботи над підготовкою до фільму, буду тільки щасливий. Чудово. Насправді, це вже не перша презентація ваша саме цієї книги. Так. Ви вже встигли побувати в декількох містах України. Відповідно, є вже певні відгуки читачів. Як сприймаєте конструктивну критику? Взагалі, як сприймаєте критику? І які відгуки в основному? В основному схвальні. Читачі мене балують. Так сталося, що це завжди хвилююча мить. З'явилася книжка приблизно в квітні. Я відправив кільком своїм найближчим друзям і чекаю. А вони все мені не дають відповідь. Я їм телефоную і кажу, поділіться вже, кажу, не мучте, не рвіть серце, скажіть, що там, щось так, не так.
Вона каже, ну добре, тоді ми точно прочитаємо, раз ти так хвилюєшся. Складно було з презентацією в Луцьку, бо в Луцьку я 20 років прожив. Багатьох знаю, містечко дуже подібне до Тернополя. І в Тернополі теж десь приблизно 200 тисяч населення. Так. Та? Тому всі одне одного знають, і на презентацію, коли збиралися... Всі майже рідні, так? Майже рідні, родичі, так. Всі, всіх, майже усіх одне прізвище. Шуткую. Але там, ось там на презентації дійсно очікував дошкульних, гострих запитань. Але так сталося, що прийшли гарні люди. Були квіти, що для мене дивно. Зазвичай квіти отримують жінки. Але презентація була дуже теплою. Були конструктивні поради від Василя Шкляра. Він нещодавно прочитав мою книжку і потелефонував. Доволі тривалою була розмова. Він спитав, чи планую я писати другу книжку. Я поділився планами, що якраз саме на половині. То він каже, в тебе там є кілька таких речей, яких ти в другій книзі не пиши, не роби. Тобто не треба надто юридичною мовою, треба трошки простіше. Простіше, зрозуміліше. Але в цілому я радий, що не було таких... ніщівної критики відносно там недолугості сюжету чи ще чогось. Вона потрапила в таку цікаву категорію. Є американський письменник Ерл Стенлі Гарднер. Він пише роман, детективи, про головним героєм яких є адвокат Пері Мейсон. В Україні, на жаль, цього не було. Я в дитинстві, ну, в юнацтві. Ніша вільна, не заповнена. Ніша була вільна, але повірте, от кладу руку на серце, це сталося випадково. Не через це, що я хотів відкрити якусь нову сторінку. Ні, просто так трапилося. До цього лежала душа. Що, да, ну, а про кого ще має писати професійний адвокат? Звісно, про адвокатів і про різні справи. Але справа, вона, ця книжка, вона напхана, є одна основна справа, яка впродовж всієї книги. А також люди зустрічаються, розповідають про різні свої життєві ситуації. В основному це зіткнення з судом, законом, правосуддям, таке. Ну, ось така. Мабуть, перескакуватимемо трішки так з питаннями. Колега буде запитувати про книгу, я буду закипувати, я більше акцентую. Щоб запутати все ж таки, мене так, до кінця. Я все ж таки акцентуватиму свої питання на темі кіноіндустрії. Що мені відомо, за два роки роботи на Одеській кіностудії, якщо не помиляюсь, 2017 року ви причетні як голова правління, так? Так. Які зміни ви спостерігаєте? Мені здається, що, мабуть, якраз от останні 2-3, можливо, там трішки більше років, є поступ уперед у розвитку українського кіно. З чим це пов'язано? І що в найближчому майбутньому може чекати українське кіно? Зокрема, навіть таке кіно, яке от зараз зароджується регіонально у таких невеличких містах, як Тернопіль, зокрема, завдяки таким фестивалям, як Тернопільська кінохвиля. Дуже дякую. Крутезне запитання, можна на нього говорити, відповідати вічно, але телеграфно, бо у нас ж короткий ефір, тоді буквально кількома такими рядками. Сьогодні маємо можливість під час кінофоруму, і, до речі, молодці ваші тернопільські хлопці, такі як Леонід Бицюра і Олеся Виговська, що це роблять, це насправді важко. Велика робота. І мало дає. Тобто я подивований був, коли мені розповіли про це. Ну, пару років тому сказали, що в Тернополі є такі активні люди з таким мотором, вони це можуть робити. Але, власне, про що? Місцеві кінокомісії будуть відігравати важливе значення, бо згідно із законом вони можуть мати власний бюджет для кіновиробництва. І це може бути частиною бюджету, і це може бути бізнесом. Тобто місцева влада може взяти участь у бізнесі, як у створенні кіно. А друга річ, що, як заявив міністр культури, молоді та спорту Володимир Бородянський, весь 2020 рік робота з іноземними інвесторами в сфері кіно буде проводитися особисто Міністерством культури і Держкіно. А з 2021 року всі повноваження по роботі з іноземним інвестором віддадуть місцевим кінокомісіям. Wow. А от уявіть собі, що от в Тернополю пощастило з кінокомісією,
а що робити з іншими містами? Започатковувати. Брати приклад з Тернополя. Правильно, і правильно. Ініціативу продовжувати. Тепер далі відповідаю. Ви ж задали велике запитання. Розквіт українського кіно. Безумовно, вдала, цікава робота бувшого, тепер вже звичайно, бувшого голови Держкіно Пилипа Іллєнка. Він з кінематографічної родини, і очевидно, що його бекграунд не дозволив йому десь зійти на нівець. Та? І він багато чого зробив. Очевидно, так вже побудована влада, що одні мають йти, інші приходити. Зараз Україна в очікуванні, український кіносвіт в очікуванні призначення нового голови Держкіно. Я сподіваюся, що він залишить усе добре, що було напрацьоване, і додасть до цього своє. Тепер відносно Одеської кіностудії, про що люблю говорити. Перше, їй 100 років. Так. Це одна з найдавніших кіностудій світу. По-друге, як люблять відповідати в Одесі, коли питають, як справи, то в Одесі кажуть, не хочу вас розтравити, але все хорошо. Так ось, з Одеської кіностудії все добре. За 2,5 роки Одеська кіностудія взяла участь як виробник або співвиробник у 16 фільмах. Частина з них знімається на Тернопільщині, зокрема «Червоний без лінії фронту». І за активної участі Тернопільської кінокомісії будете здивовані, але Тернопільська кінокомісія ще до цього ще в двох проєктах Одеської кіностудії приймає участь. Це «Пам'ять сонця» і... Це навіть ті, про які ми не знаємо. Тепер я Турах не косак, ну маєте можливість запитати. Це надзвичайно активні люди у вас живуть на Тернополі. Інформація не прихована, ніхто цього не... Ну, мабуть, про фільм говорить вже на прем'єрі, так? А велика робота, яка часом триває півтора, два, три, п'ять років, то її, вона залишається непоміченою. Моя задача як керівника, якщо є можливість зараз в ефірі сказати, що ці люди долучаються, що, наприклад, коли потрібно було знімати в фільмі «Червоний без лінії фронту», як головний герой вбиває прокурора, то знаєте, що Тернопільська кінокомісія вигадала? Запросили в якості цього прокурора мера одного з маленьких містечок Тернопільської області. А він фактурний чоловік, його вдягнули. А на зйомки позбиралося все містечко. Так, це подія. І за кордоном це стояли подія. Вони за стрічкою роздільною стояли. І як вбили мера, застрелив уже головний герой, люди оплесками. Боже, яка чудова сцена. В фільмі ця сцена буде займати, напевно, там 2-3 хвилини. Так, і все. Ну, але хоч людей потішили, вбили мера публічно. Але його там люблять, це не через те. Його люблять, просто він переконливо зіграв і, направду, дуже-дуже фактурний. Так ось, в Одеській кіностудії прямо зараз знімаються 4 власних фільми. І це дуже добре. Ми готуємося до приватизації. Я хочу, щоб Одеська кіностудія стала повністю приватною компанією, бо це шлях нормальної співпраці з інвесторами, нормальної співпраці з іноземними виробниками. Більш відкритого, прозорого. Ви знаєте, просто така вже репутація в українських державних органів, що іноземні інвестори не хочуть мати з ними справу. Потрібно міняти цю ситуацію, потрібно міняти картину, яку бачу. Будь-яка демократична країна, вона побудована не тільки за принципом, що має бути парламент, президент і суд. Ще одна є особливість, що держава не має бути бізнесменом. Функція держави в економіці має бути мінімальна. Абсолютно. Тому тут держава. Пане Андрію, маємо буквально декілька хвилин до завершення ефіру. Я, на жаль, зазвичай, коли розмова надзвичайно цікава, ефір просто завершується дуже швидко. Розвиток українського кінематографу безпосередньо, на мою думку, пов'язаний з розвитком туристичного потенціалу України. Так. Про туризм, про цікаві локації хочу вас запитати. Ви в Тернополі не вперше. Чи є якісь такі особливі місцини, які для вас вже стали рідними, можливо, з якими пов'язані якісь цікаві історії? Саме у Тернополі. Я поза ефіром своїй помічниці кажу, що в Тернополі влітку
просто неймовірно гарно, бо ви маєте чудове озеро. А я ще одна з моїх професій – це експерт з місцевого самоврядування. І коли я приїздив до Тернополя, мене весь час селили в готелі «Тернопіль». Угу. І зрозуміло, що з вікна свого бачив я чудове озеро, і щоранку надихався. Поруч з озером я можу наплутати основні локації. Поруч з озером напроти вулиці можна пройти міським парком, міським бульваром пішохідним. Так. От саме ця частина є найулюбленішою. Ага. Звісно, можна було би говорити про те, що я знаю, де в Тернополі будинок правосуддя, і в ньому часто бував як юрист. Це зрозуміло. Але саме от пішохідний міський бульвар, він містить свою родзинку, починаючи від пам'ятника і собору. От там от кілька лавочок. Як концентрація. Концентрація особливої любові тернопільчан. Бо я там зустрічаю закохані парочки, і це не може не вражати. А я ж людина чуйна, з таким ніжним серцем. Тому я люблю саме ці міста. Ну, але взагалі в Тернополі найкраще, що в Тернополі вміють смачно готувати і смачно годувати. Я просто обожнюю всі ці смаколики з задоволенням. Часом і не тільки наїдки, а й напитки.